Фракція «Народний фронт» наполягає на відкладному ухваленні законопроекту 7163 про відновлення територіальної цілісності України. Вже минув місяць прийняття в першому читанні, затягувати розгляд цього питання ми не маємо права. Фракція «Народний фронт» заявляє, ми не дозволимо затягувати розгляд законопроекту про відновлення територіальної цілісності України. Наші дії будуть жорсткі і однозначні. Цей парламент прийме закон про тимчасово окуповані території, де Росія нарешті буде визнана агресором. Росія повинна понести відповідальність за ті злочини, які вчиняє на Донбасі. Ми вимагаємо якнайшвидшого розгляду законопроекту на засіданні комітету і винесення його в зал. Маємо два пленарні тижні, і за цей час законопроект повинен бути ухвалений в цілому. Голосування за нього нарешті покаже, хто бореться за український інтерес, а хто займається злочинним саботажем і підіграє ворогу. На вимогу Народного фронту з законопроекту вилучена згадка про мінські домовленості. І це принципова позиція Народного фронту. Позиція Народного фронту чітка. Ми за визнання Росії агресором, закріплення за Кримом і Ордло статусу тимчасово окупованих територій, за покладання повної відповідальності на Росію за все, що відбувається на окупованих територіях. Але легалізації мінських домовленостей в законодавстві не буде. Після ухвалення цього закону ми повинні прийняти постанову про введення візового режиму з Росією країною-агресором. Це важливо політичне передумова продовження і розширення західних санкцій проти Росії. Ми не відступимось від цього і обов'язково доб'ємося запровадження візового режиму з Росією, розширення персональних секторальних санкцій, заборони подвійного громадянства для держслужбовців і правоохоронців, подальшого збільшення видатків на оборону і національну безпеку, завершення інженерного облаштування державного кордону та інше.